Це зупинка громадського транспорту «Філармонія» у центрі Хмельницького. Тут зупиняються і тролейбуси, і автобуси, і маршрутки. Маршрутка. Поспішаєш, вскочила, поїхала. Автобус треба чекати, він не буде так часто ходити, як маршрутки. Я готовий відмовитись від маршруток. Не можуть нормальні автобуси пустити, щоб нормально було, якось, ну, щоб люди себе нормально почували. Я їжджу мало, бо я пенсіонерка, то мені автобуси краще. А хай будуть маршрутки, діти спішать, і треба їм скоріше. Повністю відмовитися від маршруток і замінити їх великогабаритними автобусами. З такою петицією 16 квітня до міської влади звернувся хмельничанин Микола Гоцалюк. Його звернення набрало понад 500 голосів. Тепер петицію розглядатиме міськвиконком. Незалежно від того, є петиція чи немає петиції, ми все одно роботу проводимо по заміні малогабаритного транспорту на великогабаритний. І, власне, та транспортна схема, яка запрацювала з початку цього року, вона і передбачає значно більшу кількість великих автобусів, які у порівнянні з тими, які були в минулі періоди. Із запровадженням нової транспортної мережі щодня на маршрути у Хмельницькому має виходити 45 великогабаритних автобусів. Наразі, за словами заступника Хмельницького міського голови Андрія Бондаренка, їх їздить 27. Перевізники далеко не всі виконали умови конкурсу. Не всі придбали великі автобуси в тій кількості, яких передбачалися умови конкурсу. З такими перевізниками заключені угоди лише на рік. Цілком відмовитися від маршруток Хмельницький поки не може, каже виконувач обов'язків начальника міського управління транспорту та зв'язку Сергій Шепарев. В Хмельницькому на сьогоднішній день немає можливості повністю відмовитися від маленьких автобусів. Чому? Тому що дуже багато мікрорайонів, таких як, наприклад, Ружична, Лєзів, такий же самий мікрорайон, як Книжківці, дорожні умови там не дадуть можливості проїхати великогабаритним автобусом. Наталія Сідова, Юрій Чорний, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.